Сьогодні у Хусті відбулася позачергова сесія міської ради. Зареєструвалося 27 депутатів. На порядку денному 13 питань. Депутати внесли зміни до програми матеріально-технічного забезпечення батальйону територіальної оборони, військова частина А7124, який формується в Хуському районі з постійним місцем дислокації в місті Хуст на території Хуської міської територіальної громади на 2023 рік. Що стосується других бюджетних питань, це питання матеріальної допомоги нашим хворим, які ми сьогодні виділили. Це, звичайно, теж треба. У нас є багато людей, які потребують матеріальної допомоги на лікування. Ми ці кошти виділили і ви бачили, що в залі було сконсолідовані рішення. Зокрема, обранці підтримали внесення чергових змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Хуська центральна лікарня імені Вицинського Остапа Петровича» Хуської міської ради на 2021-2023 роки. Василь Губаль зазначає, звернулися до керівництва територіальних громад, які користуються послугами лікарні, аби за можливості долучалися до співфінансування будівництва теплотраси. Звернули увагу і керівник підприємства комунального нашого, представив Михайло Михайлович, з приводу теплотраси, яка сьогодні, на яку сьогодні ми виділили кошти. Сьогодні в нас в лікарні це питання дуже стоїть остро і починається опалювальний сезон, наближається, нам це треба зробити. Сьогодні виділено 5 мільйонів гривень, загальна вартість 8,5 мільйонів кошторис. До кінця року депутати виділять необхідну суму для реалізації програми, адже медзаклад є ключовим для обслуговування населення з усього Хуського району. І спільними зусиллями вдасться ще більше покращити умови перебування пацієнтів та персоналу, а відтак забезпечити надійне та якісне медичне обслуговування наших співгромадян. Сьогодні на позачерговій сесії виділено 5,8 мільйонів гривень на початок робіт по даному проєкту, за що хотів би висловити щиру подяку керівництву області, керівництву району та керівництву ОТГ за консолідовану таку позицію по даному проблемному питанню. Так само хотів би подякувати депутатському корпусу. За програмою першої леді України Олени Зеленської, у Хусті планують побудувати будинки сімейного типу. І ми теж сьогодні це питання розглядали, щоб почати цей проект. От в загальному так, якби сесія пройшла сконсолідовано. Дякую депутатам. У ході засідання визнано повноваження депутата Хуської міської ради 8-го скликання Гангура Юрія Михайловича.